Волейбол – командний вид спорту, який винайшов наприкінці 19 століття американський вчитель фізичної культури. Згодом ця гра заполонила серця мільйонів. 9 лютого відзначили Міжнародний день волейболу. Долучилися до свята і наші кореспонденти. У збірній Радянського Союзу завжди були представники з України. Зі здобуттям незалежності відбувся занепад у цьому виді спорту. Юні волейболісти вже у віці 14 років були запрошені іншими державами, зокрема Росією, і виїжджали, відповідно, український волейбол за останній період знизився. Зараз ситуація змінюється. За останні 3 роки ми бачимо, що збірна України, вона вже виграла Європейську лігу в 17-му році. Українські волейбольні клуби беруть участь в провідних європейських турнірах і мають там здобутки. Тому ми покладаємо надію, що рівень розвитку українського волейболу буде зростати, ми будемо ще тішити своїх вболівальників. Нову історію львівського волейболу творить клуб «Барком Кажани». Команда була створена у 2009 році. Спочатку виступала в аматорській лізі, а останніх 4 роки вони є незмінними учасниками чоловічої суперліги, володарі Кубка та Суперкубка України. Наша команда старається показувати сучасний швидкісний волейбол. Ну, для цього, звичайно, потрібно хороший прийом і щоб зв'язуючий міг доставити м'яч нападаючим швидко і якісно. Зараз наша команда намагається вдосконалити такий елемент, як нападаючий удар. Як ви бачите, кожен нападає своєї зони. 18-річний Святослав Савків лише рік у команді виступає на позиції догравальника. Там потрібно і приймати добре, і нападати, і підстраховувати. Коли я на передній лінії, от ближче до сітки, то я граю ось там з краю, в 4-й зоні. А коли виходжу на задню лінію, то граю в 6-й зоні в центрі в захисті. У більшості командних видів спорту матчі можуть завершуватись нічию, а от у волейболі завжди є переможець і переможений. Партія триває до 25 очок. І потрібно виграти 3 партії. І якщо, наприклад, рахунок буде 2-2, то буде відбуватись 5-та партія до 15 очок. Також партія закінчиться лише в тому випадку, якщо буде перевага в одної з команд в 2 очки. Наприклад, якщо буде рахунок 24-24, то буде грати з партії там до 26 очок чи до 27 відповідно. Вже 17 лютого кажани зможуть здобути свій черговий трофей. У Черкасах львів'яни зіграють у фіналі Кубка України. Марія Шпура, Володимир Стадник. Новини.